Вітаю в ефірі новини на відкритому в студії Олександра Філь. І про події середи від журналістів телеканалу «Відкритий» дивіться просто зараз. Знову пролонгували. Карантин в Україні офіційно продовжили до 22 червня. Неподалік від Нікополя обвалився міст через затоку Каховського водосховища. Вантажівка зависла. У річку звалився причіп та вилилося паливо. Водій не постраждав. Паспорт у смартфоні. Щоб ID-картку чи біометричний закордонний паспорт перевести в цифровий аналог, треба завантажити застосунок «Дія». Чорнобривці, петунії та сальвії. Дніпряни активно уквітчують місто. Про це та інше більш детально. Знову подовжили. Карантин в Україні офіційно продовжили до 22 червня. Тож ще понад місяць ми житимемо в умовах обмеження, які запровадили для боротьби з коронавірусом. Відповідне рішення ухвалили на засіданні уряду. До того ж, урядовці запропонували встановити в Україні з 22 травня по 22 червня адаптивний карантин. Це дасть змогу враховувати епідемічну ситуацію в конкретних регіонах і відповідно реагувати. Україна запровадила 5 етапів виходу з карантину. Зараз вона перебуває на першому етапі, а з 22 травня стартує другий. Міжобласні перевезення ми поки що не відкриваємо. Ми домовилися, що це буде на початку червня, як тільки епідеміологічна ситуація дозволить це зробити. І тут важливо ще раз попрацювати з міжобласними перевізниками, попрошу Міністерство інфраструктури цю роботу провести і підготувати людей для того, щоб на початку червня, як тільки дозволить ситуація, ми організували всі ці речі. Збирайте валізи. Влітку цього року українці все ж зможуть відпочити від карантину і поїхати за кордон. Найперше йдеться про Чорноморський напрямок, країни Близького Сходу та Європейського Союзу. Про це сказав міністр закордонних справ Дмитро Кулеба у прямому ефірі одного з українських каналів. Міністр уточнив, наразі уряд працює над тим, щоб українці могли влітку перетнути кордон. Водночас точної дати відновлення міжнародного авіасполучення не назвав. Це всі найпопулярніші спрямування, звідки ми 2 місяці тому героїчно рятували тисячі українських туристів, які застрягли. Але ми розуміємо, що українці люблять подорожувати, тому якщо вони поїдуть, ми поважатимемо їхнє право на відпочинок за кордоном. ПЛР-досліджень на COVID-19 стане більше. Зараз в лікарні Мечникова роблять майже 100 тестів на добу. Але потреба на Дніпропетровщині вища. Тому голова обласної ради Святослав Олійник передав медзакладу нове обладнання для лабораторії. 2 високошвидкісні центрифуги. Вони допоможуть збільшити кількість ПЛР-тестувань щодня майже вдвічі. Устаткування очільник облради придбав власним коштом. Наша зараз така тактична мета, ми на базі наших комунальних закладів, це і лікарня імені Мечникова, це і центри СПІДу, де у нас є достатньо кваліфіковані міцні лабораторії, ми зараз їх повністю доукомплектовуємо для того, щоб ми отримали найпотужнішу базу лабораторних досліджень. Зеленський підбив підсумки першого року президентства. Під час підсумкової прес-конференції він розповів журналістам про найбільші виклики, з якими йому довелося стикнутися. Серед них – війна на Донбасі і пандемія коронавірусу. Натомість президент наголосив, що впевнений у кожному своєму кроці. І заявив, йому не вистачить однієї президентської каденції для виконання всіх своїх передвиборчих обіцянок. Сказав, що подумає про те, щоб балотуватися на другий термін. Будь-який президент, який має відсоток 10, 15 чи 16 на початок будь-якої кампанії передвиборчої, якщо він має саме такий відсоток, не має права йти в президенти України. Просто не має права. Тому що це значить одне, суспільство його не підтримує. Я йду на один термін, я як казав, я бачу, що робота складна. Ніхто спасибі не скаже. Якраз про це моє запитання, пане президенте. Але якщо буде велика підтримка народу України, я зможу про це думати.
Ми вийшли на вулиці Дніпра та запитали містян, як вони оцінюють рік каденції Володимира Зеленського. Я розумію, що йому дуже тяжело, звісно, справитися з такою ордою, яку залишив наш бувший президент. Ну, думаю, що все буде добре. Надіємося на перемогу. Перший рік комом. Надіємося, другий, третій буде щось хороше. Ну, видно, що він старається, що робить. Я на виборах за нього не приймала абсолютно ніякого участі. На виборах не приймала. Я знала, що результат від людини, який далек от всего. Это надо любить свою страну. Он старается именно. Ну, если бы ему действительно советники хорошие были. Все, в общем-то, придумали для себя своего кумира президента, за того пошли голосовать. Ну, а по факту обещаний было много, а толку ноль, абсолютный ноль. Даже я бы сказал, что отрицательный результат, нежели даже нулевой. Это президент низкоосвіченный. Розумієте? От по тому. Він не підготовлений бути якимсь великим керівником. Дороги почали робити. Ну, крім нашої області, я був в багатьох областях, то почали робити дороги і капітально. Ну, а так, в принципі, то, ну, вроді як в іншу сторону. Поки президент розповідав про необхідність будувати мости та ремонтувати дороги, в селі Олексіївка, неподалік від Нікополя, обвалився міст через затоку Каховського водосховища. Переправу якраз переїздила фура. Вантажівка зависла. У річку звалився причіп та вилилося паливо. Водій не постраждав. Аварія трапилася через перевантажену автівку. Заїзд на міст був дозволений лише машинам вагою до 10 тонн. Машину витягали важким автокраном. На місці пригоди працює спільна комісія облдержадміністрації та служби автодоріг Дніпропетровської області. Аварійну ділянку водіям тепер доведеться об'їздити. За фактом обвалу мосту поліція відкрила 3 кримінальні провадження. Намагалися залучити крани, проте один з понтонних кранів він не зміг зайти в цю затоку через свої габарити. І через те, що міст він знаходиться в аварійному стані, то також складність полягає в тому, що крани потрібні встановити на якусь опору, яка допоможе цей вантаж підняти, цю фуру. Напад на копів. У Дніпрі напали на працівників поліції. Під час патрулювання на вулиці Короленка правоохоронці зупинили автомобіль «Ауді». Під час перевірки документів у водія та пасажира з'ясували – машина в розшуку. Невдовзі на місце приїхала група підтримки – зо 20 молодиків, знайомих підозрюваних. Вони вели себе агресивно та перешкоджали роботі слідчо-оперативної групи. Потім водій та пасажир побили одного з поліцейських та намагалися втікти з місця події. Однак не встигли, їх затримали. Наразі триває досудове розслідування. Учасники події намагалися поїхати з місця пригоди на зупиненому автомобілі. При цьому вони вихопили з рук поліцейського мобільний засіб фіксування, нанесли тілесні ушкодження поліцейськими. І за даним фактом, слідчими Шевченківського ВП було відкрито кримінальне провадження. Знову просто неба. У Дніпрі пройшла 57-ма сесія міськради. На пленарне засідання депутати вкотре зібралися на подвір'ї. Голосували, підіймаючи руки. Розглянули низку важливих для міста питань. Зокрема, звернулися до Верховної Ради з проханням скасувати різні податки для підприємців, які опинилися під час карантину на межі банкрутства. Серед пропозицій – і врегулювання тарифів надання медичних послуг пацієнтам з COVID-19. Подробиці далі у сюжеті. У масках та рукавичках депутати Дніпра сьогодні знову працювали на свіжому повітрі. Перш ніж голосувати, заслухали звіт про стан міського бюджету. Керівник профільного департаменту Володимир Міллер не приховує, справи кепські. У квітні не дорахувалися 86 мільйонів. І за його прогнозом, до кінця літа, скоріше за все, буде недовиконання бюджету. Ми ще отримали мінус 58 мільйонів гривень по ПДФО нашому основному доходному джерелу і мінус 10 мільйонів гривень по єдиному податку. Це також очікуваний був мінус, але я доповідаю, де ми отримали мінуса. І також ми маємо мінус 35 мільйонів гривень по акцизу.
Крім того, міські обранці звернулися до Верховної Ради з проханням на законодавчому рівні звільнити підприємців, які опинилися на межі банкрутства, від обов'язкової сплати єдиного соціального внеску хоча б на рік. Давайте підтримуємо наших підприємців, які у нас організовували автопробіг під стіни міської ради. А також ми звертаємося з проханнями заборонити розміщення реклами тютюнових виробів у місцях розрібної торгівлі. Серед важливих питань, які піднімали на пленарному засіданні міськради, і зміна нормативно-грошової оцінки земель міста. Вона використовується, зокрема, для визначення розміру земельного податку, орендної плати. Зараз базова вартість одного квадратного метра – 585 гривень. З 2021 року буде 644. Підвищується оцінка грошова землі. І це приведе до того, що підприємства будуть платити більше. Чи вони будуть в змозі зараз потягнути це податкове навантаження, і чи не призведе це до скорочення робочих місць? Депутати сьогодні сперечалися щодо ставок земельного податку та розміру орендної плати. Їх взимку суттєво збільшили. Тепер для ділянок розміром 0,9 гектара і більше пропонували їх знизити з 12% до 10%. Лунали інші пропозиції. Нам треба йти навстрічу, наоборот, арендаторам і нашим землепользователям для того, щоб зробити цю ставку як можна менше, тобто десь 3%, як дозволяє закон. Ще депутати підтримали електронну петицію жителів індустріального району з проханням захистити їх від шкідливих викидів підприємства «Потоки». І автори, зокрема, вимагають провести лабораторне дослідження повітря та не передавати підприємству в оренду землю на вулиці Байкальській. Наступне пленарне засідання призначили на кінець червня. Юлія Демченко, Open News, телеканал «Відкритий». Звільнити Єрмака. У Дніпрі пройшла акція протесту. Містяни вимагали звільнити з посади керівника Офісу президента Андрія Єрмака. Активісти звинувачують його в антиукраїнських діях. Впевнені, таким людям не місце у владі. Подробиці далі у сюжеті. Під стінами облдержадміністрації мітинг. Претензія в активістів одна – звільнити з посади керівника Офісу президента Андрія Єрмака. Переконані, він просуває антиукраїнську політику та, ймовірно, причетний до корупції та до злочинів проти нацбезпеки України. Саме Єрмак вів прямі переговори з Росією, в яких він регулярно здає українські інтереси, національні інтереси України. Це є формула Штайнмайера, розведення військ. Особливий статус ОРДЛО. Найбільше обурення викликав документ, який Єрмак підписав у Мінську про створення консультативної ради з ОРДЛО. Активісти запевняються, відверто проросійський меседж. Хто ті люди, які їздять і домовляються? Чому там немає військових? Так? Я мовчу про добровольців, так, представників добровольчих підрозділів. Я маю на увагу якихось людей та комбатів. Активісти передали звернення голові Дніпропетровської облдержадміністрації. Сподіваються, воно дійде до президента та очікують його реакції. В іншому випадку вже мають план подальших дій. Хлопці воювали і там звільняли українські міста, а пан Єрмак прийшов невідомо звідти і почав вирішувати, як нам вести діалог з Росією, чи можна нам там з ДНР напряму з терористами спілкуватись. Ну це неподобство. Акція за звільнення Єрмака пройшла одночасно більш ніж в 30 містах України. Олександра Філь, Костянтин Кесер, Open News, телеканал «Відкритий». Паспорт у смартфоні. Така послуга тепер доступна для українців. Щоб ID-картку чи біометричний закордонний паспорт перевести в цифровий аналог, треба завантажити в телефон застосунок «Дія». Тепер Україна – перша в світі держава, яка має паперові і пластикові документи в електронному варіанті. Деталі в нашої Вікторії Вахрушиної. Сьогодні за допомогою мобільника можна значно полегшити життя. У цьому переконана дніпрянка Кристина. Закачує свій телефон застосунок «Дія». Тепер її пластиковий ID-паспорт у зручному електронному форматі. В принципі, да, це доволі таки удобно, щоб не носити з собою карточку, не дай Бог, її нігде не потеряй. А так, включив на смартфоні, у тебе все є. Ну, єдиний мінус із того, що вдруг сяде смартфон. Каже, встановити такий застосунок легко, підказки на кожному кроці. Зразу вирішила випробувати електронний паспорт на практиці. Пред'явила у міському транспорті.
В Україні почали діяти електронні паспорти. Цифрові аналоги мають і ID-картки, і закордонна біометрика. Крім транспорту, такий документ можна пред'являти в банках, медзакладах, крамницях та на пошті. Стане він у пригоді і при поїздках потягом чи літаком. Дуже багато питань на рахунок безпеки, підробки. Ну, я розумію, що це питання у багатьох є. Завдяки нашим партнерам, нам є ПАМ-компанія, це найбільша компанія і в Україні. Вони нам допомогли розробити таку систему перевірки завдяки QR-кодів. І сьогодні це найбезпечніший спосіб перевірки дійсності паспорта. Розробники наголошують, прагнуть так досконалити застосунок Дія, щоб люди взагалі не носили із собою документів, а всі вони були у смартфоні. Дуже скоро з'явиться сервіс, який може показувати саме місце реєстрації і в додатку Дії на порталі тих осіб, які мають ID-картки. Думаю, що це більшість громадян зрозуміють, що це дуже зручно, не паперові документи. І саме та інформація, яка є в реєстрі, вона буде з'являтися в електронному вигляді. І тоді всі ці папірці вони відійдуть. На сьогодні мешканці Дніпропетровщини оформили понад 3 тисячі ID-карток та майже 12 тисяч біометричних закордонних паспортів. І це тільки у ЦНАПах. Це значить, що всі ці документи можна вже перенести в телефон. Стосовно ще біометричних паспортних документів, сьогодні вже 19,5 мільйонів українців є володарями таких документів. І безперечно, величезний внесок в цьому процесі належить центрам надання адмінпослуг, в тому числі ЦНАПам Дніпропетровщини, адже у нас в регіоні найбільша кількість ЦНАПів, які придбали спеціалізоване обладнання для оформлення видачі біометричних паспортних документів та запровадили цей сервіс для населення. Поки що скористатися цифровим аналогом паспорта можна тільки в Україні. Згодом таку можливість українці матимуть, подорожуючи за кордон. Вікторія Вахрушина, Марія Бондар, Денис Крикус, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий». Незалежність і спроможність – ключові ознаки об'єднань співвласників багатоквартирних будинків. Мешканці, які згуртувалися в ОСББ, знають, як навести лад у своїй господі. Вони самотужки роблять внески, раціонально їх використовують і покращують умови свого проживання. Спонукає до об'єднання і міська програма підтримки. У 2020-му на ремонт ОСББ з місцевого бюджету планують виділити майже 50 мільйонів гривень. Як отримати гроші, дізнавалася наша Дар'я Пшенична. Занедбані під'їзди, дірявий дах, зношена електропроводка. Донедавна таким був будинок номер 102 на вулиці Новоорловській у Дніпрі. У ЖЕКа кошти та руки до ремонту не доходили. У 2016 році терпець людей урвався, і вони відмовилися від його послуг. Утворили ОСББ. І от це нам все досталось наслідством. В ітоді розрушається, будемо говорити, верхня частина, верхній пояс дому. Вот. Парапеты, вот эти парапеты, буквально кирпич вынимается руками. Вот. Поэтому карнизы все разрушаются, падают на голову людям буквально. Багатоповерхівка поволі змінюється. У ній замість старих дерев'яних вікон – нові металопластикові. Тепер мешканці планують відремонтувати дах. Кажуть, то найбільша проблема. Однак витрати жителі самі не подужають. Тож вирішили взяти участь у міській програмі співфінансування ремонтів. Сподіваються, конкурс виграють, бо дім – архітектурна пам'ятка міста. Включено наш дом в перечень культурної спадщини за видом архітектури і передуває на область. Вот, в общем-то, это тоже хотелось бы, чтобы и с этой стороны, как бы, было, ну, что-то, какие-то действия были сделаны. ОСББ на набережні Перемоги 106 також розраховує на фінансову підтримку з місцевого бюджету. Голова об'єднання каже, власних грошей поки вистачає на утримання дому. А ось капремонт – тільки у мріях. У планах – утеплити стіни, замінити опалення та водопровід. Основні проблеми, якщо ви поняли, основні – це ремонт. Рвуться труби. От у мене транзитна труба, где-то кран, где-то пластикові води, хоч там, де рветься щось. Тобто зарані практично навіть нічого не можу зробити. Я вже держу свій фонд, який у мене там. Есть, да? Именно на вот эти, знаете, аварийные работы, что не дай бог что-то случится, я не смогу это сделать. За міською програмою в ОСББ фінансують поточні та капітальні ремонти. Щоб стати її учасником, у 2021 році необхідно до 30 вересня зареєструватися на сайті «Простір самоврядування». Кожен, хто планує створити об'єднання, ви має розуміти, що в них майже 100% можливість отримати бюджетні кошти, отримати 75% компенсації вартості ремонту. Програма
Програма підтримки дніпровських ОСББ діє 2016 року. За той час на ремонт об'єднань співвласників багатоповерхівок з міського бюджету виділили 120 мільйонів гривень. Цьогоріч запланували ще 50 мільйонів. Дар'я Пшенична, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий». Чорнобривці, петуні та сальвії. Дніпро активно уквітчують. Містяни запустили флешмоб «Дніпро квітуче». Мешканці будинків виходять на подвір'я і наводять лад. Як перетворюється місто, бачила наша Марія Бондар. Щойно почали знімати карантинні обмеження, дніпряни стали активно наводити лад навколо будинків. Висаджують квіти та дерева, зелену красу фотографують і хизуються світлинами у соцмережах під хештегом «Дніпро квітуче». Долучилися до флешмобу і мешканці житлового масиву «Покровський». Інтернет – велика сила. Дівчинки побачили, що є такий флешмоб «Дніпро квітуче». Прийшли, кажуть, ну, це у нас ініціативна група. Ми все в місті, у нас завжди більше людей. Ну, коль сьогодні робочий день, вже ж карантин послабили, ми повернулися в горисполком. Нам цвіти дали. Мешканцям, які звернулися до міськради, видали до півсотні квітів і саджанці дерев. Серед них чорнобривці, петунії, сальвії та клени. Поки жінки займаються квітами, чоловіки висаджують дерева. Пан Ігор розповідає, клени висаджують за правилами. От, смотрите, підріз, він має дивитися на юг. Юг у нас там. Так що ствол вроді рівненький, все нормально. Ще одна зелена зона з'явилася і на вулиці Андрійченко, 89. Раніше на цьому місці був пустир. А коли облаштували дитячий майданчик, жителі вирішили висадити навколо нього квіти та дерева. Діти вже відпочивають тут, дуже раді діти всі. І жителі теж, і молоді мами збираються тут. Ми думаємо, що карантин закінчиться, і все буде добре, всі будемо тут збиратися. Жителі розповідають, така ініціатива заохотила деякі квіти купити самостійно, аби урізноманітнити клуб. Зімники купляли, сальвію купляли. От бачите, коли. Да. Лілії. Люди саджали дерева цілий день і навіть встигли дати їм назву. Ми, мешканці мікрорайону, всі дружньо садили, копали і назвали ці три дерева дружби. Флешмоб набув неабиякої популярності. З кожним днем до нього приєднується все більше дніпрян. Долучитися до флешмобу можна у Фейсбук. Достатньо вести хештег «Дніпро квітуче». Марія Бондар, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». Спорт поволі виходить з карантину. Юні боксери із Дніпра радіють, що обмеження пом'якшили. Однак поки що продовжують тренуватися поза рингом і без спаринг-партнерів. Вуличні заняття бачив наш В'ячеслав Куліш. Таймер включено. Час тренування юних боксерів пішов. Владислав і Микита спочатку біжать крос навколо свого будинку, потім розминаються. На майданчику виконують домашнє завдання тренера – фізичні вправи на поперечені із гантелями. Далі із гумовим амортизатором відшліфовують ударну техніку. Анна, мати юного боксера Владислава, задоволена. Виявляється, спортивну форму під час карантину можна підтримувати і вдома, каже вона. Нам дуже повезло, нам поставили цю площадку, поставили кілька тренажерів, на яких діти можуть займатися. Це і брусья, і от лестниця, турнік. То він займається, тренується, тому що без цього ніяк спортсмену, тим більше такого рівня, в принципі, як він вже достиг, це дуже важливо. Теряється форма дуже швидко і відновлюється дуже довго і тяжело. Друга частина тренування проходить під наглядом тренера. Через відсутність спортивних стартів тепер є вдосталь часу на загальну фізпідготовку. У цьому плюс карантину, завіряє тренер. Ребята работали самостоятельно дома, то есть каждый день там им давал задания, чтобы и они выполняли. Много было стартов, и как раз нам даже было на пользу то работа на УФП. Но карантин затянулся. А дальше пойдуть старти. Неізвісно, коли він закінчиться. Зараз послаблення пішло, почали збиратися. Тренування ані на мить не припиняються. Вправи із м'ячем і біг з обтяженням, стрибки на скакалці. І знову відпрацювання ударів вже у парі з тренером. Чотирнадцятирічний Микита зізнається, боксерського рингу і спарних партнерів не вистачає. Втім, на свіжому повітрі є свої переваги. Конечно, не хватает. Но мы собирали там с друзьями постоянно выходить, тоже тренироваться. Как была возможность, сразу выходили. А то как-то, ну, без спорта не то. Свежий воздух.
и как-то на улице более, ну не то, что комфортней, свежо, ну и как-то более эстетически. Владислав на рік старший від свого колеги. Торік став бронзовим призером чемпіонату Європи серед юнаків. Тепер мріє про золоту медаль європейського форуму. Я хочу, звісно, виграти чемпіонат України. И опять же таки поехать на чемпионат Европы и уже стать не бронзовым, а золотым призером. Мне нужно потянуть в первую очередь выносливость, то есть это бег, дыхание, потому что вот иногда не хватает. А так, в принципе, уверенность в себе и как бы победа в кармане. Обидва боксери – неодноразові чемпіони України. Цього літа вони планували поїхати на юнацький чемпіонат Європи. Проте тепер доведеться зачекати, поки знімуть усі карантинні обмеження. В'ячеслав Куліш, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий». Лялькові обмежувачі. Ресторан у Бангкоку посадив за столи плюшевих панд. У такий спосіб відвідувачам піднімають настрій і допомагають витримувати соціальну дистанцію. Про це повідомляє видання «Бангкок Пост». Клієнти зізнаються, сидячи навпроти такої ляльки, вони щасливі, адже мають компанію, хоча й не говірку. Крім того, іграшкові панди допомагають зорієнтуватися і дотримуватися потрібної дистанції. Долучилися до прекрасного. Пінгвінів із зоопарку Канзас-Сіті повели на екскурсію до художнього музею. Оскільки через карантин звіринець закритий, пінгвіни страждають через брак уваги відвідувачів. Аби розважити пернатих, працівники зоопарку вирішили долучити їх до прекрасного. Найбільше пінгвіни вподобали роботи італійського живописця Мікеланджело. Нехай карантинні обмеження не заважають долучатися до прекрасного і вам. На цьому в мене поки що все. Залишайтесь відкритим і хай у вас завжди буде 36,6.